У центрі новин із передової селище Желобок у Луганській області. Штаб АТО повідомив, противник використав важку артилерію та міномети, а з 14.20 до 21.07 червня українські позиції обстрілював ворожий танк. Проти ночі на 8 червня до обласної клінічної лікарні Мечникова із зони бойових дій привезли 4 поранених бійців. Усі вони отримали поранення під час оборони Желобка. Поранення переважно мінно-вибухові. Один із бійців у тяжкому стані втратив багато крові. Солдата очікує складна операція, яку будуть проводити 2 бригади лікарів. Другий боєць зазнав поранення у голову. Мінно-вибуховий снаряд розірвався на відстані 1,5 метра від нього. Після необхідної медичної допомоги він уже у свідомості. Життю військового на тепер ніщо не загрожує. Двоє інших бійців зазнали поранення обличчя та очей. Вже вони отримали хірургічну допомогу і були переведені в очну лікарню. Ранення крайне складне, повністю розбит ніз живота, ранення груди, ранення бедра, прострілене плечо і ранення лиця. Крайне тяжелий. И стараемся все сделать в одну операцию для того, чтобы снять проблемы, которые сегодня могут ухудшить его состояние. Я намагався скоректувати артилерію, то есть стояв в окопі, Ростовом окопі, в касі, бронежилеті. Чую прильот, я пригнувся, стріляли спереду, висовують. Передаю координати, куди треба скоригувати нашу артилерію. То есть, ну, в цей момент десь просвистіло, десь не почув, бо там стріляли так, що не почув, що свистить. Відчув тільки, що вибух сильний, і дуже заболіла голова, то есть варкнула, очнувся. Ну як, от очі відкриваю, я вже навколішках, на дні окопа. Дивлюсь, вже окоп заливається кров'ю, я рукою притис, ну отак от і чекав, поки хлопці вже доповзуть.